Бути вихователем – благородне покликання і велика честь. До професійного свята працівників дошкільної освіти у Хмельницькому організували форум. На зустрічі нагороди та подяки вручили найкращим працівникам та ветеранам галузі. Вихователі, керівники закладів, помічники вихователів, медсестри, музичні керівники і багато-багато інших фахівців дошкільних закладів закладають основу майбутнього громадянина. Окрім урочистої частини, на учасників форуму чекали майстер-класи. Вихователі та керівники закладів дошкільної освіти у вузьких групах з дотриманням усіх карантинних обмежень ділилися своїми напрацюваннями та ідеями. Дитячий садок – це перший освітній заклад, який зустрічає малюка. І не дарма його вважають початковою школою життя. Той фундамент, який закладається у дитині з ранніх років, слугує опорою і основою в подальшому житті. Дітки з маличку приходили з двох з половиною років в дитячий садочок. Вони тоді і швидше адаптуються, і знаходять собі друзів. І навіть вже до кінця року першої молодшої групи вони вже мають товаришів. Вони вчаться доброти, вони вчаться людяності, тому що ми їх завжди надихаємо музикою, надихаємо новими ідеями і надихаємо творчими якимись починаннями. Урочистості до Дня дошкілля відбуваються на районному та міському рівнях. Свято не слід плутати із Днем працівників освіти, котре щорічно відзначають у першу неділю жовтня.